Проблем вистачає, зазначають мешканці цих будинків. На стан доріг вже й не звертають уваги. Та на деякі проблеми просто неможливо закрити очі. Я звертаюся до ЖКО, яке нічого не робить. Подивіться на наш будинок 12-й, криша випадає. Цих днів була туча недавно, нам упала дошка на машину. Якщо на дитину впаде, хто за це буде відповідати? Я прошу зробити кришу. Ви бачите, які у нас криші не поремонтовані, все висить, все в рівному стані. Люди платять за все, ЖЕК, я не знаю чому. От бачите, площадки дитячі для того, щоб зробити, щоб діти мали де погратися, це все за свої власні кошти. От наші жителі зібралися, ми зібрали за власні кошти, все зробили. Незадоволені мешканці цієї житлової зони і станом труб. До відсутньої води додається ще й жахливий стан водопровідних систем. Люди зазначають, що ремонтів трубопроводу не було вже багато років і доводиться встановлювати все за власні кошти. Цей водоканал. Ми 47-48 років трубам, загальним трубам, які йдуть по центральній дорозі. Ще коли був СССР, тоді було побудовано цей водоканал. Його треба міняти, тому що багато поломок і вода не доходить. Якщо у підвалі якесь щось сталося, чи щось комусь, чи якийсь цей, значить людина має власноручно за свої власні кошти це все вирішувати. Звертатися в ЖЕК – це рівнозначно, що нічого не відбудеться. Ми змушені були купляти свої баки. Це моя бочка повністю пуста. Це сусід закупив собі, використав таку кількість води. Я у цій бочці води не було вже півтора місяця. У мене згоріла безбашенка, я прямо не маю чим викачати воду. У нас ми маємо і свою скважину, але згоріла безбашенка і все. Звертались до ЖКХ активно. Було багато запитів, та їх ігнорують. Майже нічого не роблять, а якщо й проводяться роботи, то лише після неодноразових звернень. Ми просили вишку, вони ходили, стукали. Я коли казала, подивіться на кришу до нас, вони нічого не можуть і зробити. Да. У них немає вишки, у них немає коштів, ми просили хоча б вишку. Будь ласка, дайте нам вишку, ми зробимо кришу, але дайте нам вишку. І все, бо там не можна людей або лізали. Як там можна вилізти? Були таке, що коли каналізація, чесно кажучи, десь вони відкачували ці все відходи, але це, знову ж таки, це треба нам неодноразово звертатися до них. Спробували ми звернутися з цими питаннями до голови селищної міської ради Василя Носи. Завітавши до сільської ради, нам повідомили, що на робочому місці голови немає. Не змогли ми з ним зв'язатись і по телефону. Журналісти телеканалу М-Студіо будуть слідкувати за вирішенням цього питання, тож більше дивіться вже в наступних випусках новин.